Всім привіт! Сьогодні один з національних літніх смаколиків – кукурудза. Показуємо, де в нас буде її вісь. Приблизно, де в нас закінчиться, почнеться наш малюночок. Можливо, кияни будуть нам так під таким нахилом робити. І спочатку ламаними лініями я показую, де буде качан кукурудза. Де він буде більш-менш закруглятися. Знову ж таки, коли ми робимо якусь цікаву складну форму, завжди починаємо з простої. Десь кукурузку ми з вами намітили, потім я показую, де будуть цей хвостик, з якого ми плетемо коси, коли варимо кукурузу. Скажіть мені, що ви робите так само. І далі я показую ламаними лініями власне листя, яке буде її огортати. Одне тут десь, можливо, друге. Бажано, щоб воно було трошечки по формі інакше, ніж перше. От, щоб ми з вами, ну як би, не вдавалися в такі прям сильно паралельні лінії. Нехай буде так. Один листочок я покажу, він буде так красиво-красиво розкриватися в бік. Частково перекривати наш качанчик. Тут буде, ну, так розвертатися зі сламчиком таким і виходити назад і вже ховатися безпосередньо за качан кукурудзи. Далі, мені хочеться, тепер у мене вийшла така суперсиметрична композиція, я би хотіла її дещо розбавити. Мені хочеться перетягнути на один бік об'єм, і тому я додам сухий листочок. Ну, точніше, не сухий, а просто зверху додатковий. І знову ж таки, щоб в мене не було якогось такого повтору невиправданого, я зроблю так, щоб... Пошукаю, як мені зробити так, щоб воно не було все однаковим. Однаковими паралельними лініями. Тут, я думаю, що я просто закруглю сильніше. І в мене буде ось це один листочок. Це в мене буде нижній, це верхній, а отут от буде третій, який буде якось так виглядати. Або нижній, або верхній. Краще верхній. Тобто, ось цього лишаємо. Ось так, і потім так. Можна ще додати якийсь внутрішній, до прикладу, який би там листочок якось виглядав. Ну, чому ні? Стовбур з одного боку і, власне, я думаю, вистачить. Далі, в нас кукурудза – це фактично такий відозмінений дещо циліндр. Тобто, в нас зернятко, яке буде на нашій кукурудзі, воно буде розташовано за принципом, воно буде йти за циліндром. Тобто в нас, наприклад, якщо ми дивимося згори на кукурузку, та, то в нас буде нижня дуга еліпсу активніша. Якщо ми дивимося знизу вгору, то верхня дуга. Якщо ми дивимося прямо, то ці еліпси нашого умовного циліндру, тобто качана кукурудзи, вони будуть суперплоскими, практично на рівні, якщо на рівні наших очей, то вони будуть, ну, до горизонтальної лінії якось іти. І тому, от якщо ми розділимо на зернятко, то, наприклад, у нас буде центральне зернятко ось так іти, потім бокове, потім ще бокове. Тобто у нас края цих зерняточок, вони мають по-хорошому бути розташовані за еліпсами всі. І я би запропонувала вам промалювати кожну зернятку кукурудзи, та, але все ж таки, ну, притомні люди, тому дивіться, що я роблю, що ми з вами робимо. Ми показуємо приблизно, по-перше, нахил
нашого кочанчика, так? Дуже умовно. Потім ми легенько, в нас, до речі, оцього типу розвороту еліпса, його практично не буде видно. Типу якась частина качанчика в нас буде якби нижче трошечки лінії горизонту, та якась буде трошки вище лінії горизонту. Чому така велика різниця? Тому що зазвичай, якщо ми, наприклад, працюємо з фотографією, а в нас є лінза фотоапарату, а вона, наприклад, з певним фокусною відстанню або з певним збільшенням, так? І, наприклад, там, скажімо, викривленням лінзи, так? Нехай це буде звучати так, то в нас відносно лінзи фотоапарата якесь зернятко може бути вже вище в лінії горизонту, тобто вище лінії фотоапарата, та лінзи фотоапарата. Потім якесь буде йти до горизонтальної лінії, а потім якесь буде йти ніби нижче лінії горизонту, тобто нижче лінії цього фотоапарата. В нас вийде ось така приблизна структура. І ми тут, в цій структурі, з вами зробимо зернятки. Але для того, щоб не промальовувати кожне, та, бо їх багато, ми робимо таким чином. Ми показуємо приблизно, де вони в нас мають бути. Розділяємо по ширині, по висоті. Пам'ятаємо те, що чим ближче до краю, тим ширина зерняток буде зменшуватись. І тепер ми будемо промальовувати лише деякі і лише в тих межах, які просто будемо вважати за потрібне. Тобто я можу сказати, наприклад, тут розділити, вони будуть більш плоскі, ніж високі. Так? І я можу сказати, що ось тут я хочу бачити декілька зерняточок, а в них ще якась там своя товщинка буде. Там з краю вони будуть, відповідно, менше розкриватись. І отут я це зернятко хочу показати, та і ось тут десь. Можливо, там трошки нижче, ближче до краю вони будуть круглішими, як варіант. А туди ближче до середини вони будуть більш такими плоскими і більш нагадувати сплющене зерно якесь таке. І навіть там, де в мене буде зернятко перекриватися листям поверху, то я все одно промальовую повністю для того, щоб краще було зрозуміло його форму. І так ми робимо, знову ж таки, ну, таким крапковим таким методом. Тобто я де-не-де промальовую ці зернятка і не обов'язково зовсім це робити повністю. Потім тут я буду показувати таке за текстуру більш на волосся схоже волокно. Тут в мене буде вже листочок. Я його наведу трохи активніше, бо я в ньому, скажімо, більш впевнена. Тут в мене буде інший листочок, та і там третій. Тут я теж трошечки активніше його зроблю. Ось таким чином. І далі, отут листочок давайте трохи більше. Край кукурудзи в нас буде так само сформовано зернятком, тому він має відповідати текстурі цього зернятка. А далі найприємніше, найцікавіше, ми будемо вводити лайнером і ми будемо думати, яка саме текстура буде притаманна нашій з вами кукурудзині. Я почну з листя. Спочатку я роблю лінію, яка в мене буде відповідати умовно за контур цього листя. Десь вона буде, зрозуміло, там трохи нерівною. І на етапі, коли ми вже обводимо, я не роблю геометричних якихось рухів. Звичайно, якщо це не відповідає стилістиці. Але ну, зараз на меті я не ставила стилістику якоюсь геометрично зробити. Тут я зроблю так, що в мене листочок як ніби завертається.
І тут можна зробити таким чином. Показати. А тут цей листочок, наприклад, завершити. У нас буде таке цікаве дуже нашарування. Далі я що зроблю? Я зроблю декілька оцих волосин. Дуже, ну, таким, скажімо, лініями натякаючими, умовно. Еть. Сильно, прям активно промальовувати не буду. І далі я десь поводжу, промальовую зернятка. Там, де в мене буде контур, я промальовую, звичайно, кожне, тому що мені треба просто, ну, якби кукурузку показати, так? Край кукурузки. А всередині, відповідно, ці зерняточка можна обвести тільки те, що ми вже зробили. І, звичайно, вони в нас абсолютно не мають бути супер, там, якісь всі однакові. Навпаки, чим більше вони будуть відрізнятися, тим воно прикольніше буде виглядати. І чим ближче до низу, тим це зерняточко буде кругліше ставати. Тут я знову зроблю десь пласке. Ось таким от чином. І тепер, все ще тонким лайнером, я буду задавати такі ніби... реберця листу. Більш активні. І відносно них вже в мене буде текстура листа розподілятися. Тобто зараз я можу взяти і край навести дещо активніше, реберця навести дещо активніше. Виступаючі краї, так, в принципі. І далі можна взяти, наприклад, лайнер тоненький, товщиною 0,1. І ми пішли промальовувати цю текстуру прекрасно. Тепер нижню частинку. Тут я на лайнер, ну, намагаюся майже ним не тиснути, бо в нас вона буде ніби підсвічуватись, вона буде багато світлішою. Ніж верхня.
Ось така от чарівна магія. І десь можна... додати цяточку. А далі показуємо тон. Це вже можна промальовувати лайнером попередньої товщини. Власне, вже по заданій текстурі. Можна набирати тон, до прикладу, вздовж якогось ребра. І тим самим цю текстурочку підкреслювати. Так само я набиратиму лінії, тобто тон, як тінь від верхнього листя. І обережно показую тінечку від листя, яке ми малювали тільки на. І дуже-дуже обережно я цей тончик додаватиму на світле листя. Далі я покажу просто тінь падаючу, але дещо донизу її розчиню. І верхній листочок просто наберу по тону, як такий.
І тепер, там, де ми промалювали зернятко, я його теж буду деталізувати. А решту можна буде набрати якимось спільним тоном. Тепер з них деякі я виділяю знову активніше. Тепер оцією лінією, яка в мене показувала стик зерняток, я показую, що, наприклад, ці стики в нас існують, ну, на всьому качанні, просто повністю зернятком за мене промальовуємо. Власне, тепер я трохи виділю знову листя на передньому плані. Одне, друге. Друге, мабуть, має сенс зробити якогось певного тону. Тубур. І, власне, тепер тінюшки.
виглядаючи на самому качанні. Туди довести я тіньку зроблю густішою, типу трошечки сильнішою. І дуже важливо, щоб штрих, який показував би нам нашу тінь, він не був супер прям однаковим. І додатковий для кращого розуміння форми бобоху. Де-не-де. Тут я обережно листочком підкреслюю. Умовно другу половинку качанчику. Тут вже далі, там, де, власне, зерняток немає, просто де-не-де, я текстурочку промальовую, ну, так, ніби вони є, скажімо. І знову деякі обводжу. І в якості
якості середовища. Ну, по-перше, трошечки підійму малюнок. І далі в якості середовища я закомпоную ще парочку. Листів. І на задньому плані, можливо, тоненьких прозорих. Таких відповідних за середовище елементів. Деякі я лишаю на етапі контуру, а деякі обережно зробимо з вами штришочком. Ну, я тут лінію роблю не таку прям виверену, бо в нас це вже такий супер дальній план, і його можна зробити підкреслено неохайним. Фінальна товщинка. Таким чином наша краса готова. Діліться своїми шедеврами, малюйте разом з нами.
Підписуйтесь на Ультрамарин і до зустрічі!